Поліна Бессонна ще з маленького віку почала займатися грою у шахи в Смілянському клубі «Вертикаль» – будинку дитячої та юнацької творчості. За кордоном не полишає улюбленого заняття. І ось її мама Наталя днями повідомила, що юна шахістка брала участь у чемпіонаті Німеччини з шахів. В категорії U16 перші три місця взяли хлопці-українці. Поліна виборола четверте призове місце в своїй категорії. На нагородженні звучав гімн України і «Стефанія», що дуже зворушило українських шахістів. Вітаємо юну смілянку та бажаємо успіхів на шаховому шляху.